Добрий ранок всім, хто починає п'ятницю разом з нами. Це «Ранок вдома», ми його ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрьський. Прокидатися в доброму гуморі нам допомагає майстер Костянтин Драгульов. А смачно нагодує кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, друже! Доброго ранку! Що сьогодні в меню? Сьогодні ми приготуємо відомий французький салат нісуаз і качену грудку. По-восточному. Є. А знаєш, що таке качена грудка? Це качка, у котрої підкачені груди. А ще подивимося безліч цікавих сюжетів, з яких дізнаємося багато нового. Наприклад, про правила психологічної гігієни. Про найзручніше для життя українське місто. Слухай, цікаво, що ж це за місто таке? Я, наприклад, багато знаю таких, чесно тобі скажу. Також дізнаємося про нові музичні треки на підтримку України. І нові тату-тренди, знову ж таки, для нас і про нас. А ще зустрінемося в цій студії з фіналісткою Національного відбору Євробачення 2022 Роксоланою. Ну що, час розпочинати. Віримо в ЗСУ, покладаємось на ППО. І сподіваємось, що цей ранок буде спокійним. На календарі 18 листопада. В цей день у 1926 році відомий драматург Бернард Шоу відмовився від Нобелівської премії. Цікаво, чому? Ну, він пояснив це так. Я можу пробачити Альфреда Нобеля за те, що він винайшов динаміт. Але тільки диявол у людській подобі міг винайти Нобелівську премію. Гостро на язик був цей Шоу. Ну, а наше шоу продовжує рубрика «День в історії», з якою ми дізнаємось про інші цікаві та важливі події цього дня. У цей день 1859 року народився український державний діяч, адвокат і публіцист Кость Левицький. Вищу освіту, уродженець Івано-Франківщини, здобував на юридичних факультетах Львівського та Віденського університетів. Він відомий насамперед як перший прем'єр-міністр Західноукраїнської Народної Республіки. Левицький відрізнявся відданістю українській справі, брав активну участь у створенні низки важливих для України економічних організацій. У 1939 році був заарештований радянською владою і 20 місяців провів у в'язниці. Помер у 81 рік. 18 листопада 1870 року під час франко-прусської війни була відкрита перша офіційна лінія Голубиної пошти. Цьому передувала облога Парижа пруськими військами. Птахів вирішили використовувати для сполучення між столицею Франції і містом Тур, де розташовувався військовий штаб французів. Адже голуби здатні долати великі відстані, мають гострий зір і можуть безпомилково знайти зворотній шлях. В середньому протягом дня один птах міг доставити 17 повідомлень. День народження сьогодні і у діснеївського символу Міккі Мауса. Саме 18 листопада 1928 року «Веселе мишеня» дебютувало у мультфільмі «Пароплав Віллі». І блискавично завоювало любов глядачів. Легендарний мультиплікаційний персонаж був створений американським художником Уолтом Діснеєм спільно з аніматором Абом Айверксом. Популярне мишеня – герой понад 120 фільмів. У нього щонайменше 175 костюмів – солдат, піаніст, пілот, мушкетер, в якій тільки ролі не був Міккі. Він – володар зірки на Голівудській алеї слави. І, до речі, першим серед анімаційних персонажів її отримав. А яким буде 18 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.